Всім привіт! Ну що ж, сьогодні в нас 14 лютого 2019 року. Але, чесно кажучи, по погоді щось по сонечку, по сьогоднішньому, ну десь приблизно 20 числа березня місяця, адже ніяк не лютого. Ну, то таке, будемо надіятися, сподіватися на те, що гірше ніяких несподіванок від погоди в нас не буде в плані нежданого морозу великого і всього іншого. Вирішили ми таки зібратися трішечки з думками і виїхати перший раз в цьому сезоні на рихлення наше і на Оренку. Ось приблизно картинка загальна, трошки проведи, покажи. Значить, пшениця та, що заставалася живою в осінь йшла, вона, по суті, справи сучка така і вижила, виходить. Ну, не критично, не сильно, але все ж таки є ось такі представники. Зелений колір вже, тепло у нас дає пару днів десь таке приблизно, ну видно, подивимося, чи пропаде до кінця, це вже все, подивимося далі, покажуть весняні перші наші роботи. Значить, за кадром, поки я там знімав з коптера, Юра вирив для нас знову дві таких контрольні ямки на рихленні і на оранці. Значить, що ми тут побачили? Водичка вже немає тієї розбіжності в структурі ґрунту. Може, сядеш з цієї сторони, видніше буде? Щоб ти оце показував, оцю стінку. Немає розбіжності в структурі ґрунту, як тоді, пам'ятаєте, в відосах попередніх в обробітку, що за плужною підошвою у нас були там камінчики, як то кажуть, да? Такі бугелики з землі. Зараз структура ґрунту однорідна, і Юрко легко лопатою вирив приблизно на 44-45 сантиметрів. Обробку ми робили на 35, хто пам'ятає, максимум. Тому виходить, що глибше, ось навіть тут вже таке більш рижіший ґрунт пішов, рудіший, з примісями, може, глинки. Ось, я думаю, видно різницю чи ні? Юр? Ну от, між цими по кольору. Попробуй, подивись уважно, щоб було видно. Чи ні? Рудий, да, такий? Ну, видно. Коротше кажучи, з примісями вже глини, виходить. Але все рівно все мокре, ось дивіться, як воно ліпиться, все мокрюща земля. І, в принципі, далі, дивись, далі риється. Ну, так, не став уже ж на метр вже рити, да, котлован тут. Ну, так, волога пройшла, порівняно, як то кажуть, з тим, що було восени, ж ми ж рили, глина була сухуща у нас же ж до обробітку. Тобто, хоч і вологи небагато було, там снігів, але волога опустилася, що, в принципі, супер, нам вже подобається. Тобто, кажуть, не гріх і руки вимази. Ось, а ну-ка, ще попробую трошки пальцем. Ну, от пальцем, та риється легко, диви, бомба, земля одійшла. М'якенько, пальчиком, ну скільки я там давлю, все одно проривається. Значить, ось такі справи у нас тут. 45 сантиметрів нашого чорнозему, що більш-менш є промочені. Добре, зверху аж, ну можна сказати, ну вона така, трошки підмерша земелька і багнюка трошки зараз зверху. І тому якби і на ноги чіпляється і все. Ось ще одна пшениця, що я казав. Ось, ну вижила, тому що корішок вже, бачиш, живий місце з землею достається. Ну, але це все справи такі. Давай перейдемо на оранку. І побачимо, подивимося, точніше, результат по оранці. Ну, зверху структура ґрунту така ж сама в плані вологи, що липне до ніг. Тут вони одна. Сильніше липне, так? Тут солома, а тут. Може, що більше, може, що краще вода проходить, знаєш? Тут? Ні, на рихленні. Ну, тут остається, вона. Ну, да, до речі, от Юрко підмічає, що тут, виходить, в принципі, сильно, да, сильно липне. Да, тобто спостерігається такий ефект. Або із-за соломи, що ми, а може із-за соломи, що ми стоїмо якби на соломі, так, відсоток, да, не на чистому ж ґрунті. Або із-за того, що, знову ж таки, краща водопровідність, виходить, ґрунту стала. Можливо, це все можливо, це наші спостереження. Так, білі штани будуть чорні, ну, понятно, коротше. Ладно, то таке. Дивіться, що у нас тут виходить? У нас рихлення, ми, правда, не показали, ну, але воно у нас на всій протяжності, на всіх 45 сантиметрах однаково зволожене. Друзі, от ми, ну, забули, я думаю, ми повернемося ще, покажемо в кінці. Однаково зволожено. На оранці ми спостерігаємо таку річ. Дивіться, ось, ось, посюди, як мінімум. Дивись. Багнюка,
виходить, ну, більше. А тут, ось, а, отут, диви, ось, видно, да? Дивись, я набрав, ось рукою, воно от не, от розсипається, але не так. Якщо зліпити, ось тримається. А якщо, зараз уберу оце, перейдемо глибше, о, і... Капець, да? Так, да, так, да, і тут ось десь, трошки не так, тут як на рихлені, типу. Вершок у нас тут, виходить, багнюка сантиметрів 10-15 прямо. Нижче все гірше і гірше, а на самому дні, виходить, до речі, не заміряв вже ж, да? Ну тут видно, що і візуально менше. Дивіться, дно ось цього доривається. О, ди, а тут не це, да? Ди. Напалися. Та нічого, хейтери порадуються. Вибачаюся за кашель, трошки щось не так туди попало. Так, тут у нас виходить, ну, 27, да, десь приблизно. Ну, 25, да, 27. Ось дивіться, друзі. А далі у нас, ну, ось, ну, я копаю, да, ну, на відчуття набагато складніше. Ну, теж сирувата земля, але важче, важче, набагато важче копається. Боже, дай Боже, я бачу, щось буде, да, в цьому році. Цього рихлення. Значить, нагадаю, ті, хто... Давай трошки туди. Диви! Нові ботики. Подошва. Да, нова подошва, точно. Нагадаю тим, хто, можливо, не дивився, може, хто полінився. Ми всі відео, все рівно, попередні наші відоси по обробітку, по експериментам нашим по рихленню і оранці, заставимо всі посилання в описі під даним відео. Також, як ви знаєте, хто знає, хто не знає, кому нагадаю, ми взяли в інтернет-магазині Grovex. Grovex – комфортний магазин аграрія. В цьому році насіння Шенон. І плануємо ж так само, не на цьому полі, але на цьому буде полі інший соняшник, але по принципу, щоб ми бачили різницю. От ми будемо сіяти на полі, де у нас було жито, до речі, в принципі, так скажу, їхній соняшник. І щоб у нас було видно перехід з оранки на рихлення. І щоб ми спостерігали точно ефект, ну, добрий чи не дуже добрий. Ну, я не знаю, по розподілу ґрунту, те, що ми показали, що я до цієї ями я не підходив за кадром. Я підходив тільки до цієї ямки. Ну, подивився, що там робиться. Бачите, глибше оранки, ну, трошки, може, там на пару сантиметрів опустилася, але набагато складніше риється. Ґрунт жорсткіший, жорсткіший набагато. Тут у нас, от, давай повернемося, те, що я хотів вже ж показати. Этот, ну, в цій же ж ямці ми, виходить, цей. О, а що я хотів показати? Ну, як влага пройшла. А, во, розподілення, да. Боже, я вже і забув. Дивіться, ну, при, ні, ну, така сама історія, дивись, все-таки спостерігається, більш-менш, от грязюка до 10 сантиметрів, не видно? Ні, сонце закриє. Отак? Ага. Ось, до, в принципі, да, тут до 10 сантиметрів більш вологіша земля, бач, теж, ну, як це, на оранці. Тому що дійшло, що ну, да, мороз. Було, це ж дійшло. Да, і все рівно, розподіл, далі йде ось, ось, уже пішла одна кова. Ось о, риється, будь ласка, я ж стінку, виходить, сриваю, ось глина. Ми взагалі до глини, якщо чесно, не доставали. Я ж, ну, 35 робили там, а тут уже, виходить, 45. Тобто, з осені до весни, чи до зими, точніше, до 14 лютого, волога опустилася вже на 45 сантиметрів. І риється ось набагато ж легше. Знову ж таки, давай зобразимо це все діло. Ось, пішло, ось, я беру всіма пальцями, набрав. Набрав, ось диви, там уже видно глиняка, да? Дивись, зараз. Пок! Видно, все добре, да? Ось бачите? Так що, поки що, спостерігаємо добру тенденцію в порівнянні з оранки з глибоким рихленням. Навіть, що ми робили там не 40 сантиметрів, а 35, ефект водопропускної можливості самого ґрунту, спостерігайте, я думаю, самі ви бачите, що ми оранці рились так. Чесно, не очікував я такий результат, прямо побачити тут, щоб таке було. А тут, да, дійсно, тут ходимо, менше налипає, тому що дивись, скільки соломки лежить. І ми ж стаємо, дивись, воно ж раз, солома до ботинок та не липне, а земля липне, як волога. Знову ж таки, влага не спаряється.
Ні, ну тут поки рано це казати. Ну ми восени ж це бачили, в принципі, після дощиків отих у відео. Помниш, ми ж знімали це все діло. Але зараз навесні поки рано про це говорити, бо ну, морозець, знаєш, підтягне, відпусте, і воно буде, ну, важко сказати прямо, що там на рахунок того, що швидше буде де випаровуватися волога. Але із-за соломи 100% тут буде повільніше. Тут, як то кажуть, дурному ясно буде. Так що так, ну дай загальну картинку ще повільно, так щоб було зрозуміло, про що ми. У нас поки що нормальні, я ж кажу, враження. Тим паче, я не очікував. Я думав на 35, Юр, поняв, що вирин там на 35 воно так і буде промочене там і все. А воно де пройшло на 45, а вирив я вже, якщо помірять, полтинник. Да. На 50 я вирив, ну і воно ще й риється. Дай Боже, щоб корінці, може, будуть проходити глибше і все буде добре. І буде що косить. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, будемо слідкувати далі за цим всім ділом і ділитися з вами новинами. До побачення, друзі!